З інших порушень спочатку сьогоднішнього голосування не зафіксовано. Про це сьогодні повідомили нам координаторка громадянської мережі «Опори» Ірина Стегній. На виборчій дільниці 590-028 у селі Москаленки Білопільського району був зафіксований факт видачі бюлетеня одним членом комісії. Ми всі знаємо, що бюлетень повинен видаватися двома членами комісії, які представляють різних кандидатів. На дільниці 590-986 у місті Суми під час початкового засідання, коли оглядалися скриньки, великі скриньки стаціонарні для голосування, виявилося, що дві ці скриньки мають дуже великі щілини, через які можуть випадати навіть бюлетені. Спостерігач звернув на це увагу голови комісії, їх опломбували, опечатали, поставили в полі зору, але з написами не використовуються. За інформацією заступника начальника ГУНП в Сумській області Володимира Бабича, громадський порядок під час другого туру на Сумщині забезпечують близько 3000 правоохоронців. Наразі ми зареєстрували 10 повідомлень про події, які стосуються виборчого процесу. Переважно це повідомлення про відсутність або якісь негаразди із списки, інші негаразди із списками виборців. Є повідомлення про відеозйомку в шостці, є повідомлення про зіпсований бюлетень у Конотопі. Нагадаю, на Сумщині 1000 виборчих дільниць. За інформацією ЦВК, на них мають прийти понад 887 тисяч виборців. У Сумах створено 100 виборчих дільниць, на них очікують близько 170 тисяч виборців. Всього в області 6 виборчих округів. Вибори триватимуть до 20-ї години.